Отже, те, що ми не встигли минулого разу, приклади застосування алгоритму первокента Месі. От я його переписав, щоб він був перед очима. І от в мене перший приклад. Значить, нехай у нас є послідовність. Яка у нас є послідовність? 1, 0, 1, 2, 1, 1, 2, 0, над полом F3. Треба знайти регістр мінімальної довжини, який генерує саме ось такий фрагмент послідовності. Застосовуємо алгоритм. Значить, зручно, мені здається, робити це в певною таблицею, але все одно треба ще якесь місце, де робити проміжні обчислення. Значить, дивіться. Нехай це в нас буде номер, це в нас буде елемент послідовності, це в нас буде f від x, це в нас буде g від x. Що нам ще потрібно? Нам ще потрібно значення дельти, значення t, значення L. Давайте дельту велике також впишемо. Рекурентна. Яка в нас є? Так от, дивимось. Значить, на початку ініціалізація. Так, у вас f від x дорівнює 1, g від x дорівнює 1. Що там? Дельта в нас дорівнює 1. Т дорівнює мінус 1, L дорівнює 0. Ну, власне, і все. Ініціалізацію завершено. Отже, крок перший. Значить, наші елементи послідовності нумеруються з нуля, тому крок перший має номер 0. Не дивимося цього. Перший елемент – 1. І дивимося. Значить, у вас поліном зворотного зв'язку каже вам, що у вас порожній зворотний зв'язок. Такий регістр генерує нулі. Просто. Якщо у вас просто набір клітиночок, і в них нічого нема, то він буде генерувати нулі. А в нас, бачите, 1. Тому дельта, яка дорівнює поточному значенню символу мінус те, що вам дає рекурент, вона буде дорівнювати 1. Так? Ну і відповідно маємо, що дельта не дорівнює 0, тому треба все переобчислювати. Так? Значить, перше ще, що ми переобчислюємо? Переобчислюємо поліном f за ось цією формулою. Так? Значить, у нас буде тут 1 мінус, значить, дельта велике розділити на дельта маленьке 1, помножена на g в степені x 1, помножена на x в степені p мінус t. Значить, p у нас дорівнює 0, t дорівнює мінус 1. Тому буде x. Так, можу навіть так написати. 0 мінус мінус 1. І відповідно тут буде поліном 1 мінус x. Згодні? Чи ще раз? Це я просто без цей рядочок уважно переписав. От. Далі перевіряємо, чому дорівнює поточне значення L. Воно дорівнює 0. А p плюс 1 навпіл, якщо p дорівнює 0, от, ну буде що? 1/2. 0 строго менше, ніж 1/2. Тому треба подовжити регістр. Відповідно, значення g тепер буде дорівнювати попередньому значенню f. Тобто це буде знову 1, але це не ця 1, це ця 1. Це різна 1. Так? Значення t дорівнює поточному значенню номера. Значення дельти дорівнює поточному значенню дельти. От. А величину L ми переобчислюємо на 0 плюс 1 мінус 0 на 1. Що ми кажемо? Що в нас тепер після обробки першого символу з'являється регістр довжини 1. Так? Із рекурентою Sn плюс 1 дорівнює Sn.
Тому що в нього лише одна клітиночка, і тут коефіцієнт дорівнює 11. Так? Можемо його навіть намалювати. Буде ось такий ріст. Да? Ну, ви мені якусь реакцію давайте, так? От. Добре. Другий символ, символ з номером 1. Так, це символ, який дорівнює 0. Значить, дивимось. Цей регістр каже нам, що треба взяти попередній символ і повернути його ж. Попередній символ дорівнює 1. Так? Відповідно, цей регістр поверне 1. А в нас символ 0. Відповідно, значення дельта великого буде 0 мінус 1. Воно буде мінус 1. Да? Ну, знову, дельта не дорівнює 0, треба все переобчислювати. Так, дивимось. Новий поліном F буде попередній поліном F, 1 мінус х, мінус. Дельта велике розділена на дельта маленька, тобто це буде мінус 1, помноженого на g на 1, помноженого на х в степені p мінус t, p дорівнює 1, t дорівнює 0. Тобто буде х в степені 1 мінус 0. Ну і бачимо, тут буде 1 мінус х плюс х. Це дорівнює 1. От. Далі дивимося. Значення L 1, значення P плюс 1 навпіл, ну там буде знову 1. От. 1 не строго менше 1, тому ось ці рядочечки не виконуються. А ми просто переписуємо ті значення, які в нас є. Ну і L залишається, яким було 1. І що ми дивимося? Що на другому символі ось цей регістр зламався. Він не може породити цю послідовність. От. Відповідно, маємо тут рекурента, яка генерується ось так, з передперіодом. Тобто у вас буде передперіод 1, а далі йдуть суцільні нулі. Тобто ось регістр буде ось так виглядати. Стартове значення буде 1, воно пішло на вихід, а далі регістр генерує купу нулів. Ня? Добре. Переходимо до наступного символу. Це символ знову 1. От. І знову ми бачимо, що у вас послідовність повинна сказати, що цей символ 0, а він 1. І знову у вас є розбіжність, яка дорівнює 1. Так, тобто той символ мінус те, що вам генерує рекурента. От. Оскільки 1, знову треба переобчислювати поліном F. Значить, що це буде? 1 мінус, знов таки, дельта велике на дельта маленьке буде 1, g буде 1, а x буде в якій степені? 2 мінус значення тета дорівнює 0 знов таки. Так. І маємо поліном 1 мінус х квадрат. Да? От. Далі дивимося. Значення L1. Значення p плюс 1 навпіл буде 3 других, 1 строго менше за 3 других, треба переобчислювати регістр. Так. Ну і відповідно, g буде дорівнювати попередньому значенню f, а це знову 1, ну так вийшло. Так. Дельта буде дорівнювати поточному значенню, знову 1, t буде дорівнювати поточному номеру, тобто 2, l переобчислюється, буде 2 плюс 1 мінус 1, тобто 2. Відповідно, ми маємо, що в нас вже регістр з двох клітинок і рекурента довжини 2. От. Коефіцієнти зворотнього зв'язку будуть 1 і 0. Так? Тож, відповідно, Sn плюс 2 дорівнює Sn, а регістр буде виглядати ось так.
дві клітинки і от останню заганяєте на те, що у вас є. Так? Ну і дивіться, якщо подати стартове значення 1-0, ну він третім символом згенерує вам одиничку, він його просто продублює. Ня? Добре. Здається, дошки мені не вистачить. Я буду замалювати тут зверху. Так, дивимось далі. Третій символ. Двійка. Так? І знову дивіться, у вас регістр наступним символом згенерує 0. Так, бо він просто дублює символ, який був попередньо. Регістр каже, що четвертим символом повинен бути 0. А тут двійка. Відповідно, у вас значення дельти дорівнює 2. Це знову на 0, і знову треба все переобчислювати. От. Значить, дивимось, що буде. Значить, попереднє значення f від x. Від нього віднімаємо. Що віднімаємо? Дельта велике розділити на дельта маленьке. Тобто двійку. G від x – це одиниця. А тут буде x в степені. Значить, поточний номер – трійка. Мінус значення t – двійка. І маємо 1 мінус 2х мінус х квадрат. От, я це одразу випишу. Так, L. L ми не переобчислюємо, тому що L дорівнює 2, а P плюс 1 то також дорівнює 2. Так. Відповідно, L залишається, відповідно, ці всі три клітиночки залишаються, буде 1, 1, 2. От. А рекуренти буде мати вигляд sn плюс 2, це буде 2sn мінус 1, а n плюс 1, вибачте, плюс sn. Знов таки, оце коефіцієнти зворотнього зв'язку з мінусом. Так. І регістр буде виглядати тепер ось так. Це вже буде ну, якийсь більш-менш пристойний регістр. Тут просто зйом, тут зйом помножений на 2. Ну, тепер все плюсуєте і даєте сюди. Перевіряємо. Якщо подати стартове значення 1,0, то тут буде 1 на 1 плюс 0 на 2 одиниця, згенерується, так? А якщо із стану 0,1, то одиниця множиться на 2, ну, буде наступний символ 2. Так, цей регістр дійсно генерує ось цей фрагмент послідовності. Ня? Так. Ну, давайте я спробую четвертий символ сюди. Так, четвертий символ, він дорівнює одиниці. Так? Що нам каже цей регістр? Значить, у вас тут буде значення 1, 2. Так? 1 множиться на 1, 2 множиться на 2. І додається, маємо 1 плюс 4, це 5. Так? Тобто регістр каже, що наступний символ буде 5 за модулом 3 – 2. А символ у вас 1. Знову маємо розбіжність. Вона буде дорівнювати мінус 1, бо 1 мінус 2. Ня? Знову все треба переобчислювати. Значить, дивимося, що, у що у нас перетворюється наша функція f. Значить, мали 1 мінус 2х мінус х квадрат. Тепер треба відняти відношення дельт мінус 1 поділене на 1, тобто мінус 1. На функцію g від x одиниця і на x в якій степені? Значить 4 мінус 2 х квадрат. Ня? Що в мене тут написано? Да, і в мене так само написано. І бачите, тут було мінус х квадрат і плюс х квадрат. Х квадрат зникає. І залишається просто 1 мінус 2х. Так? Далі. У вас значення L двійка, а P плюс 1 навпіл буде 5 других. Це більше за 2. Значить, треба подовжувати регістр. І на L стає трійкою. Так? Бо 4 плюс 1 мінус 2. G від x стає попереднім значенням f від x.
Тобто 1 мінус 2х мінус х квадрат. Нарешті у нас вже якесь змістовне вийшло. Так? Дельта дорівнює поточній дискрепанція. Так, різниця. Мінус 1, а t дорівнює 4. Тобто саме це, в цій точці воно стряслося. А тепер дивіться. Я тут рекуренти вже виписувати не буду. У вас алгоритм каже, буде регістр з трьох комірок. Але який в нього буде зворотній зв'язок? Треба взяти останню комірку, помножити на 2 і повернути сюди. І дивіться, якщо ви заганяєте початкове значення 1, 0, 1, 1, 0, 1, так? Оце 1, 0, воно уходить у передперіод. Далі ця одиниця множиться на двійку, так? Наступним символом буде 2. Далі ця двійка множиться на двійку, наступним символом буде 1. Тобто алгоритм каже нам, що ось ці 5 символів може породити регістр довжини 3, але такий, в якому ці два символи будуть перед періодом. От. На? Давайте, ще два символи треба пройти. Так. Символ номер 5 – це знову одиниця. Значить, дивимося, що робить наш регістр. Він бере останній символ, множить його на 2 і повертає. Останній символ – одиниця, регістр повернемо двійку. А тут – одиниця. Відповідно, в нас знову з'являється значення розбіжності – мінус одиниця. Відповідно, знову потрібно все перечислювати. Ми дивимося. Значить, була функція 1 мінус 2х. Від неї треба відняти відношення дельт. Значить, дивимось. Тут мінус одиниця, тут мінус одиниця. Таким чином буде плюс одиниця, так? Далі g від x, то воно вже наразі якесь змістовне, так? Буде 1 мінус 2х мінус х квадрат. А далі на х в степені 5 мінус 4. Ну, тобто просто на х. От, і що ми одержуємо? Значить, 1 мінус 2х мінус х. Це буде мінус 3х, тобто 0 у полі F3. Так. І залишається плюс 2х квадрат плюс х в кубі. Перевірка. Тут в мене не так вийшло. Чому в мене не так вийшло? Ну, добре, зараз подивимося. Може, я десь помилився. Так, ну або, значить, двійка – це мінус одиниця у полі 3, так? Значить, буде мінус х квадрат. А одиниця – це мінус двійка. Мінус 2х в кубі. От. Значить, далі дивимось. Значення L дорівнює 3, а так, у нас там 5 плюс 1 на 2, це також 3. Тобто тут нічого не треба змінювати. L ще достатньо великий. Тому залишається 3. Ці клітинки залишаються, якими були. Тобто 1 мінус 2х мінус х квадрат. Тут буде мінус 1, тут буде 4. От, але в нас змінився поліном зворотного зв'язку. Тобто у нас буде яка рекурента? Sn плюс 3. Значить, ми беремо n мінус 2. Sn n плюс 2, вибачте, так, а там буде 2sn плюс 3. Так, да, що ж я зараз? 2s... n плюс 1. Так, n плюс 1. Ну, зараз. На регістрі зрозуміліше. От, значить, у нас три клітинки, тому що довжина не змінилась, так? Тут
не беремо нічого, тут множимо на одиницю, тут множимо на двійку. І робимо ось так. От. Перевіряємо. Якщо стан 1, 0, 1, то буде 1 на 2 плюс 0, двійка. Так, смертний символ двійка, все добре. Якщо стан 0, 1, 2, то буде 0 на 2 і 1 на 1, одиниця. П'ятий символ одиниця, все добре. Якщо стан 1, 2, 1, то буде 1 на 2 плюс 2 на 1, в сумі 4, і шостий символ одиниця. Да. А я правильно понимаю, что для четвертого символа рекурента будет, ну, самый низ? Для всего? Да. Да. Yeah. Через S, SN плюс 3, минус 2, SN плюс 1. О, не. Чего ж? Нет, не S. Вот тут? Да. О, 2, SN минус 1. Что так, SN плюс 3, это будет 2 на SN плюс 2. N плюс 2. Бо це саме найостанніше, да? Найближчий до нього саме. От. Але ну, щоб її писати в такому вигляді, ти просто постулюєш, що n в тебе ціле невід'ємне, і тоді воно каже, що для, там, для n дорівні 0, для n дорівні 1 ця рекурента не працює. Так, от, так, значить, дивимось. Цей регістр породжує усі символи вашої послідовності. От, ну і давайте тепер шостий символ числами. Що, сьомий, так? Шостий. Ну, за номером 6, а за рахунком 7. З нулями робимо, так? Так. Значить, дивимось. Він дорівнює нулю. Значить, у вас буде стан 2, 1, 1. 2, 1, 1. З нього треба породити наступне символ. Значить, двійку на двійку 4 плюс 1. Так, 2, 1, 1. Здається, все добре. Да? Да. Значить, двійка на двійку 4. Так. Плюс 1, 5. Значить, каже вам, що двійка буде породжувати. 6, 0, 2, 3. Так. А, ой-ой-ой. 2, 2, 3, 4. Да, то двійка, двійка. Все, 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 все. Помутнення вже. Так, двійку. А, так все добре. Регістр породжується двійку. Да? Ну, тобто тут буде 4 плюс 1, 5, за мною буде 2. Все, дельта дорівнює нулю, нічого не робимо, у нас все правильно. Да? От. Давайте просто, значить, наступний символ 0, так? Дивимося, що в нас буде. Значить, попередній стан буде 1, 1, 2. І дивимося, 1 на 2 – це 2, плюс 1 – це 3, а це 0. О! Та-дам! І знову нічого не треба робити. Ось. Таким чином, ось це остаточна відповідь. Так? Тобто, ось це рівняння рекуренти, які породжує нашу послідовність. Так? Ми кажемо, що то буде регістр довжини 3. Так? Його структура така, його поліном зворотного зв'язку такий. А рівняння рекуренти буде таке, а в мене там помилка просто. Ось. Ня? Ну і вже не важко. Насправді ми тут по ходу діла перевірили, що дійсно ця рекурентна послідовність породжує усі символи даної послідовності. Можна в цьому ще окремо переконатися. Ня? От. Ну, бачите, над полем простого порядку, ну, тут з'являється якесь число, треба там щось обчислювати. Таке. Ня? Але в мене ще другий приклад. Це. Так, ще раз. До цього, що ми тут робили? Питання є? Можна в нас... Ми цю послідовність беремо з JPEG чи з... Ні. З F. Ну, тобто що, послідовність тобі задано. Ні, ну послідовність, так. Да. А потім далі. Регістр... F, значить, у F зберігає останній реєстр, який генерує все до попереднього символу включно. Так.
G – це нам додатковий регістр, який нам буде коригувати, якщо тебе поточний регістр буде на те робити, що треба. Ось. І, тобто ми ось тут на п'ятому символі вийшли на регістр ось такої будови. Так? Ну, бачу, він задається ось тим подібним. Бо 3 і 2. Так? Він за коефіцієнтом третього, то другого з кінця. От. А G, ну, він просто додатковий, він описаний, я вже його витер, там регістр з двох клітиночок, який породжував там перший фрагмент цієї послідовності. І якщо б нам, скажімо, сьомий символ не зійшовся, то ми б за рахунок цього G зробили б так, щоб зійшлося. Але тут, бачите, не знадобилося. Ну і знову бачимо, що у вас послідовність довжини 7, регістр породжує довжини 3. Насправді, якщо у вас поле FQ, де Q просте, то в середньому для випадкової послідовності там буде довжина регістра N поділена на Q, де довжина послідовності, а Q, власне, довжина. От. Ми для двійкових послідовностей формулювали, там Q дорівнює 2, відповідно, N навколо, то в середньому половина. А для недвійкових там регістри вони ще скорочуються, саме за рахунок того, що у вас є коефіцієнт, якими можна щось підганяти. Так. Ну, давайте другий приклад, вже швиденько. Час невпинно спливає. Спливає, так. Так, ну я сподіваюся нікого. Ну, якщо точно за алгоритм, то це P і ESP. Відповідно, так. Я сподіваюся, вас це не засмучує. Так. Табличку я збережу, хоча для послідовності на DEV2 алгоритм спрощується, нам не потрібно зберігати дельти, бо у вас воно, якщо не збігається, то це одиниця, а якщо збігається, то нуль, там все добре. От, і тут, відповідно, замість мінусів буде XOR. Ну, ми виписували, здається, ці рядочечки. Так, значить, яка в нас є послідовність? 1, 0, 1, 1, 1, 0, 0. Над полем два. Ось, значить, знову починаємо з ініціалізації. Значить, тут у нас одиниця, тут у нас одиниця. Ігноруємо. D мінус одиниця, L нуль, ігноруємо. От, починаємо рахувати. Значить, символ номер 0 дорівнює одиниця. Так. А порожній регістр каже нам, що повинен бути нуль. Відповідно, маємо, що тут таки в нас щось не збігається. От. Тому f від x стає 1 xor, значить g від x, тобто одиниця, на x в степені 0 мінус мінус 1. Ну, власне, це буде 1 xor x і все. Так? От. Знов таки, 0 менше, аніж 1 друга. Відповідно, треба подовжувати регістр. L стає рівним 1ця. Ну, P плюс 1 мінус 0. Так. G від X стає попереднім полюбовом. Тобто, знову 1ця, але інша 1ця. От. Ну, і точка T тепер дорівнює 0. Ня? Ну, я тут просто буду малювати цей регістр. Ось такий він. Далі. Наступний символ послідовності. Що символ номер 1, він дорівнює 0. Так? Регістр каже, що нам треба повернути попередній символ. А не збігається знову таки. Так? Раз не збігається, треба знову все переобчислювати. Ну що ми маємо? Значить, 1 плюс x плюс g від x одиниця на x в степені 1 мінус 0. І що ми бачимо? X містично скорочується. Да? Залишається одиниця. От. Далі, значення L.
Одиниця, а значення P плюс 1 навпіл також одиниця. Вони збігаються, тому нічого переобчислювати не треба. І відповідно це все просто дублюється. А регістр змінюється до ось такого. Ну, як в нас було в попередньому випадку. Стартове значення одиниця йде у передперіод, а далі він генерує суто нулі. Наступний символ – це знову одиниця. І вона знову не збігається. Так? Бо регістр каже, що там повинен бути нуль, а тут одиниця. Тому знову все перевчислюємо. Що ми бачимо? Значить, 1 ксор x, ксор g від x, помножене на x в степені 2 мінус 0. Тому що t дорівнює 0, а поточний номер 2. А, стоп, чого 1 плюс x? F дорівнює 1, так? От. І маємо 1 плюс x в квадраті. Але при цьому в нас змінюється довжина L. Тому що L у нас одиниця, а там буде P плюс 1 навпіл при других. Так. Відповідно, L замінюється на двійку. G зберігається попереднє значення F. T зберігається поточний номер. А регістр стає ось таким. От. Тобто він бере передостанній символ і повертає його. Наступний символ дорівнює одиниці. Так. А регістр каже, що то повинно бути нуль. Тому що він повинен співпадати з передостанньою. А він не співпадає. Тому знову маємо, що в нас розбіжність. Тому знову переобчислюємо те, що в нас є. І тут буде 1 ксор х квадрат. Ксор g від х дорівнює одиниці. А тут буде х в степені 3 мінус 2. І маємо 1 ксор х, ксор х квадрат. Так. Причому значення L – двійка, а P плюс 1 навпіл – також двійка. Вони збігаються, тому нічого переобчислювати не треба. Це все зберігається. У нас лише змінюється зворотний зв'язок. Регістр з двох клітиночок і з суми, ну, з зйоми беремо з обох клітин. Перевіряємо. Якщо було 1 – 0, в сумі буде 1. Так? Якщо було 0 – 1, в сумі також 1. Да. Добре. Переходимо на п'ятий символ. Один, знову одиниця. Так? А що нам каже регістр? Попередні два символа 1-1, і в сумі вони повинні давати 0. А там 1. Тобто знову регістр неправильний. Значить, знову маємо розбіжність. От. Знову перевчислюємо f від x. Буде 1 ксор x, ксор x квадрат, це попереднє f. Ксор g від x одиниця, а x в степені 4 мінус 2. От. І що ми маємо? Ну, що x квадрат бере і скорочується. Так. Залишається 1 ксор x. От. І вже в цьому випадку P плюс 1 навпіл – це 5 других, L – це 2, це строго менше, тому треба подовжити регістр. L змінюється на 3. Значить, G зберігаємо попереднє F звідси, так? Точка T, ну, вже тепер буде 4. На? Так, значить, як тепер буде регістр виглядати? У нас буде 3 клітинки, бо L дорівнює 3. Так? Але зворотній зв'язок знову береться лише з передостанньої клітинки. От. Відповідно, ну, 1, 0, 1, далі 1, далі 1, ну,
генерує все правильно. Так? Тобто на цьому кросі вважається, що 1-0 це передперіод, а далі регістр просто генерує одинички. Послідовно. Так. Біт номер 5 дорівнює нулю, і ми вже бачимо, що воно не буде генерувати одні сусідні одинички. Так. От. Відповідно, пари обчислюємо f. Як тепер буде виглядати f? У вас було 1 плюс x, а тепер ксорите ножем від x, яке у вас було. З x квадрат. А воно ще додатково множиться на x у якійсь степені. 5 мінус 4. Тут буде 1 ксор х, ксор, а тут буде х, значить х, ксор х квадрат, ксор х в кубі. Це скорочується, значить 1 ксор х квадрат, ксор х в кубі. От. Значить, було 3, 5 плюс 1 навпіл це також 3, тому тут нічого не змінюється. От. Це ми зберігаємо. Це ми зберігаємо. А структура регістра буде тепер ось такою. Значить, точка зйому х квадрат, точка зйому х куб. От, перевіряємо, що в нас вийшло. Значить, 1 плюс 0, 1 породжується. 0, 1, 1. Наступна одиниця породжується. 1, 1, 1, 2 одиниці, 9, 0 породжується. Ну і якщо я не помиляюсь, 1, 1, 0 дає вам наступний 0. І цей регістр породжує всю насправді послідовність. Можна я не буду далі писати. Ну. Таке відчуття, що я вам тупо дав один той самий регістр. А ні, там був кейсен двічка, а тут його нема. Так, тобто дуже схожі регістри. От. Бачите, як воно відбувається? Тобто на кожному кроці регістри можуть виглядати дуже по-різному. Насправді, якщо ви будете читати джерела, то ані в Лідліні Директорі, ані в Канхеймі, ані в Менезісі Окамото Ванстері, ніде не написано, що алгоритм Берлакампа-Месі повертає вам регістр з передперіодами. От. Але він повертає регістр з передперіодами, якщо вони найменшої довжини, яка породжує ваш регістр. Тобто, бачите, тут є ситуація, коли регістр ламається. Тобто, вважається, що він може породитись, лише якщо там фактично вся ваша послідовність у передперіоді, і лише там десь в останніх фрагментах щось генерується лінійно. Ну, таке буває. Бувають неприємні послідовності. От. Але якщо вже в нас послідовність була породжена лінійним регістром, та я ж вам не від балди послідовність малював, я дійсно породжував лінійним рекуррентним регістром. От. То рано чи пізно з наступними символами алгоритм виправиться. Він добудує правильний зворотній зв'язок, але за рахунок, можливо, збільшення довжини регістру. Або от як тут, більш складного зворотного зв'язку. Бачите, це зворотній зв'язок суттєво простіший за ось цей. Тут нічого не треба робити, а тут додавай. Так? От. Я сподіваюся, що навіть практична реалізація алгоритму Берлакампа-Месі не буде у вас становити якусь проблему. Питаннячка. Щось незрозуміле, окрім всього. Ну, я кажу, тут без прикладів алгоритм взагалі чорна магія. Тобто він щось робить, чому воно працює, як воно працює, що воно породжує, незрозуміло. От. Ну от я зробив цей приклад тому, мені стало зрозуміло. Тепер я транслюю це на вас. Ну, якщо питань нема, Настя, робимо паузу.